Вітайте, вітайте сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. На своїм каналі «Юж Ілля Дні» я показую відео, репортажі з України, з Євромайдану Києва, а останній фільм даже показала різні Євромайдани в різних містах України. Там, де люди зараз звикли люди, жандайум від керівництва краю, від влад, що вони вже не можуть так жити. Вони хочуть долучитися до Європи. Нестети, не ціла Україна так мислі. Друга частина, полудньово-всходня, Венцій, мові, що хоче з'єднатися з Росією. Але як я зараз виповідам свій пункт відзення. І відзе венці люди, навіть на полудньовому сході, ніхтори зрозуміли, що лепі Україні з'єднатися з Європою. І я виповідам свій пункт відзення. Мені теж видається, Україна, я вже не мовлю, вона ближче до Польщі, ніж до Росії. Язик, ментальність, передусім західної України. Україна повинна вибирати там, де венці є пожонтку, там, де венці культури, ну і там, де багаче. Я мислю, України треба йти до Європи. Очевидно, розуміємо дужих росіян, я сама є росіянка, яка мешкала на Україні, розуміємо, які хотіли би належати до Росії. Але вже ілля лят Росія показала, що Україна то як молодший, ну не брат, сестра, але трошечки була злекцеважена, трошечки була поневірана. І мені видається, Україні зараз вибрати треба Європи. Там, де мудрость, там, де культура і там, де багатство і зрозуміння. І для того я хочу звернутися до всіх поляків, українців, які мешкають в Польщі, в той момент, коли зараз перестала та фаля революції, трошечки стихла, і я то розумів, вже пару місяців люди вальчили, а зараз морози, вільготність. Я показую в своїх фільмах, в репортажах, в яких варунках люди вальчать. Показую також, як міліція нестети заховується в стосунку до звиклих людей. Забачте, дуже цікавий фільмик, там є «Україна не піддається». І хочу повідати, я мислю, ми повинні всі, які разом з Україною сполчуть їй, наїлято можливо допомагати їй. І, очевидно, теж розмовляти з тими людьми, які не розуміють, в Україні лепі. Там, де, як я вже повідала, є сала Європа, є Україна ближче до Європи. Але найважніше, хочу додати, будемо молитися за Україну, будемо молитися за людей, а найважніше, щоб Україна не була поділена. То єдна, єдина наша Україна. Всього доброго. До відзення. За Україну.